Добрий вечір. В ефірі «Час новин Львів». В студії працює Зоряна Дичак. Про події довкола нас у викладі наших журналістів. Бездоріжжя в історичній частині Львова. Автентичний імідж чи все ж недбалість міських служб? Бездоріжжя в історичній частині Львова. Автентичний імідж чи все ж недбалість міських служб? Небезпечний подарунок для мешканців зимної води. У цілій сусмузі більше тисячі люмінесцентних ламп. Ртуть просто при дорозі. У такий спосіб замість утилізації львів'янин вирішив позбутися понад сотні ламп, що містять отруйну речовину. Поліція затримала злочинця, ним виявився 52-річний мешканець Пустомитівського району. Якщо його вину доведуть, то чоловікові загрожує чималий штраф. У цілій сусмузі більше тисячі люмінесцентних ламп. Біля них ризиковано навіть стояти, адже всі вони містять у собі пари небезпечної ртуті. Працівник Зимноводівської сільської ради пан Назар побачив у соцмережах фото і вирішив перевірити, чи справді знахідка у зимній воді. Коли приїхали ми разом з екологами, обласними екологами, знайшли тут і з землеміром сільської ради, знайшли місце, спочатку попереднє місце, ми тут довго шукали, ми знайшли це місце, виявили, спочатку було виявлено оця купа люмінесцентних ламп, а після того, коли ми пройшли ще по території, виявили там далі, на території вже самого садового товариства, було виявлено величезну купу цих ламп. Інформація поступила в п'ятницю зранку, це було 14 лютого. В мережі Facebook було, що на території зимної води було знайдено велику кількість люмінесцентних ламп. На мою думку, це просто якась фірма, яка брала дані лампи, збирала для утилізації, але чомусь не утилізувала, а просто висипали. На місце події викликали слідчу оперативну групу. Працівників Пустомицького відділу поліції та екологів на пробу взяли ґрунт та повітря. Лабораторні дослідження щодо вмісту забруднюючих речовин у ґрунтах передбачають таку процедуру, як підготовка проб, просушування, тобто процедура визначення, скажімо, вмісту забруднюючих речовин, вона триває близько 10 днів. Тобто ми очікуємо, оскільки 14 числа були відібрані проби, 24-25 лютого у нас будуть результати аналізів. Лампи небезпечні, оскільки в них є пари ртуті, тобто ви знаєте, що навіть при короткочасному контакті людини в там приміщенні чи на місцевості з парами ртуті, це може викликати хворобість, може викликати якісь, скажімо, негативні зміни в організмі. Слідчим вдалося знайти ймовірного підозрюваного. Коли на місце прибула оперативна група з безлюдної лісосмуги, де знаходиться звалище ламп, виїжджав КАМАЗ. Правоохоронцям це здалося підозрілим, адже дороги там немає і побачити в болотистих хащах машину – велика рідкість. Вантажівку забрали на штрафмайданчик. Тепер слідчі повинні знайти факти, що саме ця машина скинула небезпечні відходи. У поліції надійшла інформація про те, що водій вантажного автомобіля «Івеко» заїхав в лісосмугу неподалік села Зимновода та розвантажив там лампи, в яких, можливо, є шкідливі домішки і шкідливі речовини. На місце виїхала слідчо-оперативна група, працівники інших підрозділів Пустомитівського відділення поліції. Було встановлено особу водія, не виявився 52-річний місцевий мешканець. Сільська рада зимної води вже отримала дозвіл на утилізацію та найближчим часом позбудеться небезпечних ламп. Анастасія Ярмоловська, Андрій Борисов, «Час новин», «П'ятий канал», Львів. Чергова жахлива вулиця уже традиційного антирейтингу доріг від наших журналістів. Цього разу знімальна група на прохання мешканців проінспектувала вулицю Софії Галечко. Чому туди краще не їздити? Дивіться у сюжеті. Ми на околицях Новознесенської та Пластової. Цей район відомий через скандали з будівництвом сміттєпереробного заводу, який планують звести поряд житловими масивами. Очисними спорудами та постійним трафіком великогабаритного транспорту. Все це отруює повітря, яким дихають сотні мешканців. Та якщо ви не знали, місто нагородило місцевих ще й жахливими дорогами. Одна з них – на вулиці Софії Галечко.
Вулиця Софії Галечко помітно контрастує з сусідськими. Навколо новенька бруківка, а тут суцільне болото та ями. Кілька років тому на вулиці Галечко міські служби взялися прокладати каналізацію. Зняли з дороги асфальт, усе розрили і зробили за принципом аби як. Тепер треба замінити труби, але бракує коштів. А дорогу не ремонтують, бо доведеться вдруге розривати у разі, якщо знайдуться такі кошти на нові труби. Тому наразі на вулиці Галечко ні чистої води, ні доброї дороги. Місцеві мешканці достукатися у владні кабінети не можуть. Пишемо до депутатів, до місцевих органів. Ну, зрушення є в тому, що вони приймають рішення, що потрібно, але ну, на цей рік не виділили коштів знову на нашу вулицю. Дуже красива вулиця була колись. Як протягнули каналізацію, її так тягнули, як то кажуть, щоб тільки зробити. І після того вона в такому грубатому стані. Цього року діти з вулиці Галечко рідко повертаються зі школи додому чистими. А у дощову погоду болото дошкуляє особливо. Наші журналісти в попередніх сюжетах з'ясовували плани мерії щодо ремонту доріг і отримали невтішну відповідь про відсутність коштів. Отже, ремонту дрібних доріг у житлових масивах не буде. Відновлюватимуть лише центральні. Діти не мають де бавитися, діти на вулицю не можуть вийти, тільки подвір'я. Ну, ви ж самі бачите, що тут просто з дітьми неможливо. Отож, ще одна непрохідна і непроїзна дорога нашого міста. Якщо ви мешкаєте на вулиці зі схожою проблемою, пишіть на нашу сторінку рейтинг доріг Львова. Може, так у мерії побачать реальну картину, як живуть містяни. Олена Кордоба, Анатолій Лопатченко, Час новин, П'ятий канал, Львів. День Героїв Небесної Сотні – пам'ятний день, що відзначається цими днями в Україні. У Львові відбувається низка заходів, на які приходять усі небайдужі, аби віддати шану загиблим. Ще живі рани, білі спогади про тих людей, які віддали найцінніше, аби ми усі жили в Україні без сліз. Про ангелів пам'яті. Далі. Щорічна тиха акція «Ангели пам'яті» пройшла біля меморіалу пам'яті Героїв Небесної Сотні. Люди різного віку долучилися до події, щоб вшанувати загиблих під час Революції Гідності. Зокрема, це учні, які виготовили ветинанки у формі янголів. Школярі поділилися своїми емоціями. Ми пішли їх якби повішти, як, ну, якби символ про Небесну Сотню. Для мене це якась пам'ять про тих, хто загинув. Що там було? Родини героїв також долучилися до акції, зокрема Наталія Дегдалович, дружина загиблого героя Андрія Дегдаловича. Жінка вражена, що люди не забувають своїх героїв і долучаються до таких заходів. Ми дуже вражені. На сьогодні різного віку дітки. Є цілком маленькі, а є вже і студенти, дорослі люди, які також витинали цих ангеликів і також прийшли розвісити їх тут разом з нами і вшанувати в такий спосіб Героїв Небесної Сотні. І ви знаєте, навіть оця хвилинка, коли хмари розступилися, сонечко засвітило, таке враження, що наші янголи з небес також радіють сьогодні разом з нами, що нас багато і що ми пам'ятаємо. Зголошувалися близько 15 шкіл, але, власне, в різному форматі. Частина прийшли вже зараз, частина ще підійдуть. Є школи, які приїжджають з області. Це, перш за все, школи Героїв Небесної Сотні, в яких вчилися чи працювали Герої Небесної Сотні. А також ті школи, які є активні і для яких ця тема є дуже важливою. Точно кількість важко сказати, але тішить, що дуже велелюдно і дуже багато відгукнулося. Нагадаємо, що щорічна тиха акція «Ангели пам'яті» відбувається не тільки у Львові, а й у інших містах України. Ірина Луцик, Час новин, П'ятий канал, Львів. Примітивізм проти інтелекту. Викладачі, працівники та студенти Львівської національної академії мистецтв не отримують зарплат і стипендій. Уряд ще в грудні, прийнявши рішення змінити підпорядкування академії від Міністерства освіти до Міністерства культури, молоді і спорту, досі не зробив цього. Тож більше 500 викладачів і працівників та 300 студентів не отримують передбаченої законом заробітної плати і стипендії. Окрім Львівської національної академії мистецтв, у такій ситуації опинилися ще 3 мистецькі виші. Ситуація, що склалася, парадоксальна. Досі немає рішення уряду на зміну підпорядкування Академії мистецтв від Міністерства освіти до Міністерства культури. Мінкульт не може виплатити зарплати та стипендії, а в Міністерстві освіти вже не закладено грошей на це. Безчинство в галузі культури можна розцінювати як намагання помститися інтелектуальній еліті за послідовну підтримку курсу України до ЄС та НАТО, або ж як неспроможність сучасної влади. Бо в уряді вже заговорили про передачу в майбутньому в управління приватним інвесторам державних університетів і лікарень.
Мені здається, що це ще раз говорить про абсолютну неспроможність влади вирішувати будь-які проблеми, пов'язані із навчальними процесами і з підготовкою фахівців. І мені здається, що це є достатньо абсурдна ідея про передачу державних медичних закладів, державних навчальних закладів в концесію. Мені видається, що влада сьогодні починає від безвиході продукувати абсолютно ідеї, які межують з невірністю. Поки папірці з одного кабінету в інший ходять тижнями і місяцями, майже 600 викладачів і працівників та 300 студентів Львівської національної академії мистецтв з нового року не отримують передбаченої законом заробітної плати і стипендії. Навчальний заклад залишився без жодного фінансування. Заблоковані всі рахунки. Добре, що хоча б розблокували спеціальний фонд, щоб оплатити комунальні послуги, бо могла бути велика біда. Розблокували цей спецфонд наші. Тяжко зароблені кошти, і ми змушені були ними оплатити комунальні послуги, бо була загроза, уявляєте собі, відключення тепла чи електрики в гуртожитку. І необхідні податки, які все одно треба платити. Львівська національна академія мистецтв є одним із провідних навчальних закладів такого типу не тільки в Україні, а й за кордоном. Тут професійно готують і виховують творчих особистостей у галузях образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва, дизайну, реставрації, культурології, мистецтвознавства та менеджменту мистецтва. Але зараз на порядку денному не тільки творчість, а й думка про виживання. Матеріально воно завжди є і буде, ну тому а як же? Треба ще жити, ще за щось їсти, тому працюємо ми різнобоко. Так, звичайно, ми робимо свої проєкти, робимо те, що нам подобається, і те, що, ну і ще й працюємо поверх цього. А потім ми вже йдемо свій шлях і ведемо, щоб займатися тільки своєю діяльністю, своєю творчістю, щоб можна було за все жити. Більше 20 випускників академії стали лауреатами національної премії імені Тараса Шевченка. Тут вчаться майбутні митці не тільки зі всієї України, а й з Європи і навіть з Китаю. Навчальний заклад активно співпрацює як із вітчизняними, так і з зарубіжними партнерами, серед яких чимало відомих європейських художніх академій та інститутів у Польщі, Франції, Угорщині, Австрії, Болгарії та країнах Прибалтії, що особливо актуально у плані європейської освітньої інтеграції. От тільки натхненню теж потрібні гроші. Натхнення, можна сказати, працюють тільки всі, чекають, коли щось поміняється на кращу сторону. А це також, як є стабільність, то є й натхнення, є й творчі роботи, є удачі в мистецтві, так як і в всіх галузях інших виробництва чи навчанні. Окрім Львівської національної академії мистецтв, у кризовій ситуації опинилися ще три мистецькі виші. Київський державний інститут декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука, Харківська державна академія дизайну і мистецтв та Закарпатська академія мистецтв. З вимогою негайного відновлення фінансування мистецьких установ спільний депутатський запит до прем'єр-міністра України підготували народні депутати Олег Синютка та Микола Княжицький. Андрій Сиротяк, Андрій Борисов. Час новин. П'ятий канал. Львів. Операція «Евакуація». Літак із евакуйованими з Китаю українцями приземлиться на нашу землю вже у четвер, 20 лютого. Очільник Львівщини Максим Козицький заявив, що Львівський аеропорт готовий прийняти борт, але про розміщення евакуйованих на території області наразі не йдеться. Інформацію активно коментують у соцмережах, і львів'яни стурбовані питанням, чи забезпечене саме летовище засобами захисту від можливого зараження. У Міністерстві охорони здоров'я досі не назвали заклад, де на 14 днів облаштують обсерват, так звану зону карантину. Аби не навіювати паніку на населення, повернення співвітчизників з Китаю відбувається з багатьма таємницями. Та львів'ян запевнили, що усі евакуйовані потенційно здорові. Ось уже кілька днів усі обговорюють можливе поселення евакуйованих у санаторії «Шкло». Керівництво закладу категорично проти, адже немає ні технічних, ні медичних умов, засобів захисту та, більше того, не готовий персонал. Така складна річ потребує перша. Це є 100% забезпечення необхідного обладнання як для захисту людей, так і для захисту приміщень обладнання. Друга річ – це є забезпечення належними дезінфікуючими засобами. Третя річ – це є унеможливлення попадання, а у випадку необхідності утилізація –
тих засобів, за допомогою яких будуть виконуватися дії по дезінфекції чи лікуванні. На сьогодні влада не готує жодного ні аеропорта, ні жодного лікувального закладу для обладнання і захисту тих людей, які прибудуть, і недопущення поширення інфекції на території України. Дякую за довіру і що цей час провели разом із П'ятим. Залишайтесь з нами, побачимось.